Минулої доби бавовнило неподалік Луганська у селах Юрівка, Біле та Біле-1, Сватовому та Лисичанську, під ранок в окупованому Алчевську. Тут вибухала автобаза. Окупанти скрізь вирішили зібратися на наради чи порахувати зброю. Детонація пошкодила кілька приватних будинків. Покровля, остеплення окон, забори. Міста, які нищили окупанти, щоб захопити, у руїнах. У Сєвєродонецьку ніхто нічого не ремонтує, а місцеві продовжують використовувати пічки, які майстрували під час масованих обстрілів росіянами влітку у торік. Готували їду. Не вбирається, тому що ще неізвісно. Всякое може бути. Тому поки ще так. Площенка та Макіївка – місця, де окупанти намагаються тиснути. Проте кремінські ліси для росіян, як Київ за три дні, нездоланні. Судячи з їхніх розмов, в окопі живуть дві доби. Поранений окупант тут же. Наші продовжують насипати. Андрюху спасли з джиди. Два дні вже ранений лежить. Ну, все нормально, перебінтував. Зараз минут через 30 ПК почнеш. Міни літають. О, прилетіло. Нині Білогорівка та Кремінський напрямок під масованим вогнем окупантів. Кремінський напрямок атакують цілодобово. Росіяни експериментують у способах наступу. Атаки малими групами виявилися неефективними. Тепер рашисти кидають в бій більше важкої техніки. З'явився вже новий термінатор. Бойова машина підтримки танків, а попередні наші захисники знищили. Луганський прикордонний загін на зв'язку. Стоїмо, ніхто не збирається відходити. Не вірте російським пропагандам. Їмо окупанта максимально. Сили оборони максимально не дають окупанту просунутися. Слава Україні! Героям слава! Фортеця Бахмут на Донеччині – найгарячіша точка війни. На південній частині цього напрямку у ході нашого контрнаступу вдалося забрати частину сірої зони під Іванівським. Просування ускладнюється тим, що орки тут встигли накопати окопів та бліндажів. Там пересиджують роботу нашої артилерії, а потім знову пробують штурмувати. На півночі вдалося відкинути росіян на відстань від кілометра до двох. Місто під контролем Збройних сил України. Місто продовжує палати. Ворог продовжує давити, але Бахмут вистоїть. Все буде Україна, а Путіна. Окупанти, попри втрати, хочуть вийти на трасу Бахмут-Костянтинівка безуспішно. Це є Бахмут. Русський мир. За даними Генштабу, росіяни не припиняють спроб штурмувати навколишні населені пункти. Спостерігаємо штурмову групу, можемо коригувати артилерію. Каски дві, які ви... З мінометів гатять по Залізнянському, Оріхово-Васильівці, Часовому Яру, Курдюмівці. Наші бійці відповідають. Саму Мар'їнку окупанти змили з лиця землі. Військові та поліція радять за найменшої нагоди місцевим евакуюватися із зони бойових дій. Виїжджати доводиться у складних умовах. Проте робити це варто, бо стіни від російських бомб не рятують. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.